Інна – дівчинка з особливими потребами. Справжнє дитинство для неї розпочалося лише з приїздом на Рівненщину. До нашого краю її привезла бабуся, аби вберегти від війни. У рідному Стаханові на Луганщині дівчинка фактично сиділа у чотирьох стінах. Тепер вона регулярно відвідує зоопарк і бібліотеку, де спілкується з однолітками. Тут у неї дуже багато друзів. Тобто моральна підтримка. Моральную поддержку я ценю выше, чем материальную. Она смотрит, она общается, ей интересно. Вот. И она получает вот такой заряд бодрости, заряд энергии. И я смотрю, вот она растет нормально, развивается здесь. Нормально. Нині разом з іншими особливими дітьми Інна завітала на групове заняття з казкотерапії. Студенти гуманітарного університету ставлять театральну постановку про Шрека та його друзів. Свій виступ майбутні психологи готували протягом місяця. Кажуть, подібна арт-терапія надасть дітям-інвалідам впевненості та захищеності. В першу чергу діти, вони сприймають життя зовсім по-іншому. І для них казкові герої – це насправді ті герої, яких вони дуже люблять, і з якими їм комфортно, з якими вони можуть розслабитися і відчувати самими собою. Також учасники дійства активно спілкуються з малечею. Діти розповідають улюбленим казковим героям приказки та вірші. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку, виниті сонце золоте. Пелюстки червоні, ласка, мама не росте, в тому вишиванні. Захід відбувається в обласній бібліотеці для молоді в рамках проєкту «Життя без обмежень». Працівники книгозбірні виграли міні-грант і врізноманітнили дозвілля своїх читачів з особливими потребами майстер-класами. У нас є дуже, дуже хворі дітки. Подивитися в їх очах іскорку радості – це для нас велике щастя. Ми проводимо кожного тижня, кожного четверга, проводимо майстер-класи для мам, які виховують тяжкохворих дітей, і для діток з особливими потребами. А ще ці дітлахи щотижня катаються на конях у зоопарку. Психологи кажуть, такі заняття корисно впливають на дітей, як фізично, так і психологічно. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».